Львові з'явиться перший приватний пологовий будинок. Містобудівні умови та обмеження для проекту затвердили сьогодні на засіданні виконкому. Медичний центр зведуть на вулиці Гетьмана Івана Мазепи, 23. Це відео попереднього плану будівлі. Разом з пологовим там буде гінекологічне відділення, жіноча консультація та палати для породіль, повідомляє Західнет. Будівництво планують розпочати 2019-го, завершити ж до 2021 року. Замість бруківки став. Депутати дозволили відновити водойму на вулиці Вітовського, що біля парку культури. За відповідну ухвалу проголосували сьогодні на сесії. Так званий Палчинський став був на цьому місці 100 років тому, і це була найбільша водойма у Львові. Потім озеро засипали. Відновити історичне місце архітектори планують у рамках облаштування інноваційного простору «Лем Стейшн». За проектом озеро мають розташувати на місці фонтану, а також на частині дороги, де зараз курсують трамваї та авто. Таким чином проїжджу частину відсунуть ближче до Цитадельної гори. За словами розробників проекту, ідею реально втілити в життя протягом півроку. Наповнювати водойми планують дощовою водою, яка зараз потрапляє в міську каналізацію. Таким чином у мерії також хочуть розв'язати проблему підтоплень вулиць під час сильних злив. З міськими перевізниками знову уклали тимчасові договори. Таке рішення сьогодні затвердили на засіданні виконавчого комітету Львівської міської ради. Уже понад рік у місті не можуть провести конкурс на перевезення пасажирів. А тому чи не щотри місяці з власниками автобусів та маршруток підписують тимчасові документи. Цього разу, кажуть, востаннє. Вносилися зміни постанови, вносилися зміни в маршрутну мережу міста Львова, напрацьовувалися умови конкурсу. І зараз ми підійшли фактично до фіналу того, що вже можемо починати приступати до оголошення конкурсу. До 1 жовтня плануємо провести конкурс і укласти нові договори з переможцями. Зелене світло євробляхам. У Верховній Раді підтримали законопроект про зменшення вартості розмитнення іноземних автівок. Однак це лише перше читання. За зміни проголосували 265 нардепів. Планують зменшити акциз. Якщо законопроект підтримають і у наступних читаннях, то базова ставка для автівки з бензиновим двигуном сягатиме 50 євро, з дизельним – 70. Натомість для євробляхарів зростають штрафи за порушення режиму тимчасового користування автівкою у понад місяць. Шофери сягнуть 170 тисяч гривень. Таку ж суму водій заплатить, якщо зволікатиме з перереєстрацією. Барвистий стрій з усієї України. У Львівському палаці мистецтв триває перший фестиваль дизайнерської вишиванки. Протягом 4 днів з 12 по 15 липня відвідувачі можуть придбати народне вбрання та традиційні аксесуари. Фестиваль безумовно актуальний. Вишиванка – це той символ, який вирізняє Україну з-поміж інших держав. Дуже мало держав аж настільки виносить питання вишиваної сорочки, вишиваного одягу на такий високий рівень. На відвідувачів чекають і унікальні виставки з музею народної архітектури. Тури сюди привезли стародавні вишиванки, а з Львівської опери – українські костюми для вистави Наталка Полтавка. Ще один символ України – пісня – звучатиме для глядачів з вуличної сцени. Головна мета проведення цього фестивалю є загальновідома – це максимальна популяризація нашої української вишиванки, яка поряд із українською піснею робить нас, ну, українською нацією, відомою і великою. 5 днів свята – це каруселі на різний смак і вік, ярмарок виробів ручної роботи і повні прилавки, а отже й тарілки смаколиків. Ходимо, куштуємо ріжки на халяву, мацьонька не облизуємося, ми не косючі. І все це у маленькому містечку Новояворівськ, що на Львівщині. Так святкують вже 26-й рік поспіль. Фестиваль «Молода Галичина» 2018. Це міжнародний молодіжний вокальний конкурс. Роками у ньому бере участь понад сотня співаків із різних частин світу. І цього разу приїхали із 13 країн. Є грузини, литовці, білоруси і казахи. Протягом декількох днів учасники чотирьох вікових категорій змагаються за першість. В одному з трьох турів кожен вокаліст, незалежно від національності, повинен заспівати українською. Для іноземців це своєрідне випробовування, а для киянки Анни – звична справа. Ми дуже багато чули саме про конкурс «Молода Галичина», про те, що тут дуже багато сильних, достойних учасників, достойний сам фестиваль. Хочеться тут залишитись іще і приїжджати з кожним роком. Цієї ж думки притримується Володимир. Сьогодні його запросили як гостя, бо виступ 1994-го був для нього прем'єрою.
Це був мій перший конкурс «Молода Галичина» в своєму рідному місті Новояворівську, де я народився. І я на ньому отримав нагороду, мав гран-прі. Хто цього року забере таку нагороду, судді вирішують таємним голосуванням. В журі з десяток іноземців на випередки розповідають, за якими критеріями обирали переможця. Вокал – це в першу чергу, але не просто вийшов і спів. Ти повинен бути органічним, ти повинен бути артистом. Ти повинен суміти донести те, що ти чувствуєш. Члени журі не просто оцінюють інших, але й самі показують приклад. Наше поважне міжнародне журі 5 днів працює, прослуховуючи наших виконавців в етапах міжнародного конкурсу. А на фіналі цього всього члени журі показують, на що вони здатні. Такого ніде, ні на жодному фестивалі немає. Молода Галичина вкотре обрала своїх переможців. І, мабуть, їх чекає слава. Адже Тіна Кароль, Наталка Карпа, Катерина Бужинська та Михайло Хома, тобто Дзідзьо, теж є переможцями цього конкурсу. До речі, останній був зірковим гостем цього року і розважав новояворівчан до пізньої ночі. Юлія Ванкевич, Юрій Маковецький, програма «Очі». Врятували пернатого. У Стрию ДСНСники зняли з дерева бузька, який заплутався між гілля. Птах застряг у пастці на висоті 18 метрів і не міг самостійно вибратися. Бідолашного, який борсався на верхівці, побачили місцеві дітлахи, викликали рятувальників. Під час порятунку птах дещо постраждав гілкою, травмував собі крило. Аби вилікувати пернатого, стрийська родина прихистила його вдома. За допомогою автодрабини піднялися на висоту близько 18 метрів, кошмою обгорнули птаха. І тоді вже зняли донизу і передали місцевим небайдужим мешканцям. Видатному українському композитору, герою України, лауреату національної премії імені Тараса Шевченка сьогодні 80. Ні дня без роботи. Один із перших букетів Мирослав Скорик отримує від журналістів. Композитор у власному кабінеті у рідному Львові розпочинає відзначати ювілей. Каже, часу на відпочинок просто немає. У 80 він виховує студентів Київської та Львівської консерваторії, пише музику, гастролює з концертами. Ну це робота, ну це моя професія. Я мало що більше вмію. Інструментальна мелодія супроводжує його усе життя. Пригадує, у 6 років написав першу. І хоч батьки були проти розвивати музичне захоплення сина, його долю вирішила найвидатніша співачка світу. Сестра моєї бабуні, це була Соломія Ковшельницька. От вони привели до неї, і вона зауважила в мене абсолютний слух, і мене відправили вже в перший клас музичну школу. Згодом талант 25-річного композитора зі Львова заворожить режисера Сергія Параджанова. І тіні забутих предків оживуть під супровід Скорика. Він вчив, що композитор має бути з тих країн, ближче до Карпат. Він поїхав до Львова, пішов на радіо і попросив поставити музику львівських композиторів. Один твір йому дуже подобався, мій саме. І він вирішив, що я маю писати музику до його фільму. Музика маестро звучить у більше 40 фільмах, а його мелодії уже почули у концертних залах щонайменше 60 країн світу. Перший український твіст – це його творіння. Популярними стали і естрадні пісні композитора. Намалюй мені ні. Мирослав Михайлович фактично працював у всіх жанрах сучасної музики. Він є і джазовий композитор, він є автор опер, він є автор кантату, він є автор симфонії, він є автор концертів для фортепіано, для скрипки. Писав також музику до кінофільмів, навіть для самих найменших до мультфільмів. Тобто ця музика, фактично ми цією музикою виростали, на цій музиці ми виховувалися. Тім у серцях мільйонів його вічна мелодія ля мінор. Цей музичний скарб він написав під час створення фільму «Високий перевал». Керівник Греко-католицької церкви Святослав, назвав цю мелодію тут
яка ніби передає українську душу. Ну, це для мене великий комплімент. Оперу «Мойсей», яку так просив написати батько композитора, благословив сам Папа Римський. Відтоді уже 17-й сезон постановкою захоплюється на сцені Львівської опери. Це перший випадок в історії Ватикану, коли Ватикан профінансував оперну постановку. У свій день народження герой України Мирослав Скорик не розповідає, над чим працює, аби не наврочити. Втім, планів у легенди української музики ще дуже багато. Христина Величанська, Олег Гонтарчук, програма «Очі».